Ну і про тренування гасіння пожеж. Оперативно загасити та локалізувати лісову пожежу вчилися на Львівщині. Участь у масштабних навчаннях взяли курсанти двох вишів – майбутні надзвичайники та працівники лісової охорони. Спільно вони вдосконалювали здобуті навички боротьби із полум'ям. Чи впоралися курсанти із завданнями, розповість Марта Шикула. За легендою навчань під час відпочинку в лісі четверо молодиків розпалили багаття. Через недбалість туристів вогонь раптово перекинувся на намет та сухостій. Першими на допомогу поспішають лісівники. Щоб запобігти поширенню вогню, викопують спеціальну канаву. Загасити полум'я не вдається, пожежа перекидається на ліс. Без допомоги надзвичайників не впоратися. Горить ліс, квартал 16, площа загорання 100 метрів, терміново потрібна ваша допомога. Висилайте, будь ласка, екіпаж. Гасити лісову пожежу прибувають сім одиниць техніки та медична допомога. Є потерпілі. Я говорила, як чуєте прийом. Надзвичайники приборкують полум'я з двох фронтів. Подайте, будь ласка, смоли з лівої сторони, щоб пожежа не перекинулась на сусідній ліс. Гасіння умовної пожежі контролює викладач університету безпеки життєдіяльності Роман Сукач. Дані пожежі є складні, тому що вони проходять в важкодоступних місцях. Тут галявина, до якої ще можна під'їхати. В загальному, якщо це є дальні ліса, тоді ви не під'їдете. Відповідно, техніка не може під'їхати. Води значна відстань, це треба використовувати. В нас є спеціальні автомобілі пожежно-насосні станції для перекачки. Серед вогнеборців – курсант-випускник Вадим Демчук. Хлопець розповідає, під час гасіння лісової пожежі діяти треба не лише швидко, а й обачно. Складність пожежі полягає в тому, що ми не можемо спрогнозувати, які погодні умови будуть в той чи інший момент. Відповідно, ми мусимо розраховувати, коли вітер, в нас сили вітру збільшується і пожежа не буває форми, якої ми не прогнозували. Навчання покращили наші навички як пожежних, керуючих осіб, гасити лісові пожежі і взаємодіяти з лісничими службами. Я вважаю, що дані навчання потрібно проводити частіше. Лічені хвилини і надзвичайники приборкали вогонь. Хлопці старалися, працювали, виконали свою роботу, все було прокладено, пожежа, вода, в нас водою автоцистерни були забезпечені, відповідно, пожежа ліквідована, а це і основне. Після пожежників до роботи беруться екологи. Це 16, це у нас було 10 вимірювань, 16, радіаційний фон у нормі. Зробимо відбір проб ґрунту для встановлення основних показників, що свідчить про його придатність чи непридатність до подальшого сільськогосподарського чи функціонального призначення. За даними рятувальників, лише цього тижня на Львівщині загасили 4 лісові пожежі. Наймасштабніше сталося у Сокальському районі, там вогонь поширився на площі 70 тисяч квадратних метрів. Марта Шикулева, Євген Радіон, Львівська область. 5-й канал.